Розпочалася технічна підготовка до ухвалення рішення про відключення Росії від SWIFT. Про це на своїй сторінці Facebook повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, рішення ще не оформлене, але вже розпочалася технічна підготовка щодо впровадження цієї санкції. Також західні країни завдали удар по Центробанку Росії, через що Москва втратила доступ до більшості своїх золотовалютних резервів. Йдеться про блокування доступу до золотовалютних резервів, і наразі країна-агресор має понад 600 мільярдів доларів у цих резервах, більша частина з яких знаходиться у західних країнах. У Центрі протидії корупції зазначають, що цей удар буде болючішим за відключення від SWIFT. Нагадаю, що вчора західні країни почали відключати російські банки від міжнародної платіжної системи. Канцлер Німеччини Олаф Шольц на позачерговому засіданні парламенту повідомив, що Європейський Союз планує візові обмеження для російських урядовців. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Зокрема, за словами Шольца, ці обмеження торкнуться Путіна, людей з його найближчого оточення та російських урядовців. А до нашої розмови про наслідки ситуації для економіки України та прогнози для неї долучається економіст Борис Кушнірук. Вітаємо, пане Борисе. І скажіть, будь ласка, про те, що відбувається на цей час, на цю хвилину в плані економіки за останні дні в Україні, а також паралельно те, що відбувається в Україні-агресорі, у Російській Федерації. Як ви вважаєте, зараз яких прогнозів варто очікувати і на що необхідно звертати увагу? Дивіться так, з приводу української економіки. На мій погляд, говорити про економіку зараз не. Ми живемо в найкращі дні нашої історії сучасної, і зараз головне це захистити незалежність України. Я абсолютно переконаний, що ця війна не буде довготривала, що вона не буде тягнутися місяці чи роки. Все за якимось сценарієм завершиться в найближчі дні, можливо, тижні. Тому питання щодо економічних наслідків для економіки доведеться розбирати потім, але впевнений, що західні країни будуть готові надати безпрецедентне за розміром допомогу Україні, крім того, що я впевнений, що буде також йти мова про те, щоб використати частину ЗВР Росії, які зараз заморожені, на виплату репарацій Україні. Поки що рано казати про суми і строки цього, але я впевнений, що це буде. Тому з українською економікою все буде добре. Я ще напередодні всіх цих подій писав, що для України відкривається величезне вікно можливості для залучення в Україну величезних інвестицій коштів, тому що зараз Україна стоїть фактично на передній боротьбі з російською фашистською імперією. Тому пане Борисе, буквально хвилинку, термінова новина. Як повідомляють місцеві ЗМІ, у Болградському районі Одеської області звучить сирена. Якщо ви її чуєте, не зволікайте та йдіть до сховищ. І ми продовжуємо саме спілкуватися з економічним експертом. Пане Борисе, а щодо, якщо не казати зараз про наслідки, тому що необхідно розуміти, як швидко завершиться ця війна взагалі, і що саме з реакції наших західних партнерів, які відключають вже Україну, вже відключають ворога України, Російську Федерацію від SWIFT, як це позначиться взагалі на економічному стані, і що може ще завадити додатково, які міри та санкції ще необхідні для того, щоб надломити взагалі стабільність та ситуацію у країні-агресорі, як ви вважаєте? Зрозумійте правильно, за 1-2 дні ці санкції не зможуть зупинити російську агресію, це потрібно усвідомлювати. Але те, що той санкційний тиск, який здійснює Захід, він справді безпрецедентний за всю історію стосунків і за часів Радянського Союзу, і за часів Російської Федерації. Тобто на сьогоднішній момент можна точно сказати, що всі ці санкції, вони не зупиняться навіть після того, як
там активна стадія бойових дій завершиться. Вже зараз буде стояти вимога максимально жорстка до Росії по всьому спектру питань, починаючи від повного звільнення окупованих територій Донбасу і Криму. Ну, я вже не кажу про виведення всіх військ з території України, російських, це само собою. Також буде йти вся мова про деокупацію території Придністров'я, Північної Осетії і Абхазії. Я не виключаю, що в цей пакет потрапить і вимога щодо Сахаліна і Кёнігсберга. Крім того, буде йтися мова про демілітаризацію Чорного моря і заборону взагалі Росії мати там військовий флот. Тобто зараз ми побачимо, як колективний Захід буде тиснути на Росію, а от ті наслідки, особливо в частині заморожування золотовалютних резервів, блокування діяльності Сбербанк Росії, Вебанка, що було зрозуміло, це фактично половина банківської системи Росії. Більше половини російського населення обслуговуються в Сбербанку Росії. Тому для російської економіки наступають не просто жахливі дні, а просто катастрофічні. Це, знову ж таки, це не призведе сьогодні на завтра до катастрофи економічної. Але враховуючи, що Захід не збирається скасовувати ці санкції після того, як завершиться безпосередньо активна фаза військових дій, повірте, відмінити буде значно важче, ніж їх застосувати. Тому, враховуючи це, ну, вже зараз Захід очевидно ухвалив для себе рішення про повне знесення правлячого режиму в Росії. Тепер вже це усі розуміють, усі адекватні люди взагалі розуміють, що залишати звичайних людей в Росії без можливості користування платежами, без можливості їздити за кордон, тому що закривають повністю повітря. Але ось цікаво, як ви вважаєте, що саме з цих санкцій, тобто це можливо, відключення онлайн, ну, усіх банків. Можливо, це північний, ну, Північний потік 2, який зупинено повністю. Можливо, це SWIFT. Що саме може призвести до того, що Росія зупиниться в цьому? Чи потрібні ще додаткові якісь міри в економічному? Чи це можливо взагалі? Чи зовсім санкції не можуть зараз зупинити ворога, який продовжує наступати, і потрібно шукати інші шляхи? Зрозумійте правильно, будь-які економічні санкції самі по собі не можуть зупинити військову агресію. Це, ну, потрібно це усвідомлювати і без ілюзій. І трошки міфологізовано вплив SWIFT-у на функціонування економіки. Наприклад, те, що зупинені розрахунки Сбербанка і Вебанка в доларах, євро і єнах, насправді, з точки зору удару по цим банкам сильніше, ніж позбавлення їх доступу до SWIFT-у. Тому що, в принципі, SWIFT – це лише технічний механізм, за допомогою якого відбуваються розрахунки. Можна проводити розрахунки і іншими моделями. Повірте, я як банкір через це проходив в 90-ті роки. Ми проводили, тоді ще не було SWIFT-у, ми не використовували його. Зараз є альтернатива, зробили там, називається МИР, наскільки я знаю. Але це неможливість на міжнародному рівні, це лише в рамках однієї країни. Ні, я навіть зараз кажу не про міжнародні розрахунки. Світ сам по собі не є єдиною, хоча і найбільш звичною системою розрахунків. Але от те, що і Вебанк, і Сбербанк повністю позбавлені можливості проводити розрахунки в доларах, євро і єнах, бо це якраз куди більш серйозно аспект, бо, вибачте, а чим ви збираєтесь проводити розрахунки по SWIFT-у, якщо у вас просто немає можливості і доступу до своїх валютних коштів, і куди ними розраховуватись? Тому з цієї точки зору ці санкції в реальності, просто не всі це усвідомлюють, вони значно жорсткіше. А блокування золотовалютних резервів Росії, це, ну, насправді це те, що ставить Росію на межу повного банкрутства. Я просто особисті санкції, саме проти еліти, проти депутатів, вони грають якусь роль, на вашу думку, взагалі?
Ну, знову таки, вони не грають роль сьогодні на завтра. Вони лише створюють ситуацію, коли, ну, скажімо так, постане питання, чи є в оточенні Путіна і в деяких колах люди, які готові ризикнути тим, щоб розпочати заколот проти Путіна, тому що всі усвідомлюють, що він готовий відправити не тільки себе, а й всю Росію в пекло. Причому, на жаль, в ядерне пекло, і сьогоднішні заяви про те, що він вивів на особливий режим функціонування сили стримування, а щоб було зрозуміло, йдеться про ядерні збройні сили, це говорить про те, що він готовий, це божевільно готовий вдатися до ядерного удару. І я думаю, що у Заходу буде мало можливості, як не розпочати удари у відповідь. Тому те, що він готовий поставити весь світ на межу ядерної катастрофи, це факт. І не дарма, до речі, були повідомлення, що він взагалі перебрався за Урал. Тобто за межу Урала. Тому що всі основні ядерні сили розташовані до Урала. Таким чином він усвідомлює, що якщо піде взаємний обмін ядерними ударами, то в першу чергу буде удар йти по європейській частині Росії. Пане Борисе, вибачте, пропоную зараз трішки повернутися от до економічних питань, тому що от зараз всіх це дуже цікавить і обговорюється. І от теж свіжі новини. Під час воєнного стану в Україні регулюватиметься діяльність кредитних спілок на період дії воєнного стану. Про це повідомила прес-служба Нацбанку України. Регулятор надав право кредитним спілкам не видавати внески за договорами про залучення термінового внеску та нараховані відсотки за цими внесками до закінчення строку їх дії, а також додаткові внески членам таких спілок у разі звернення про їх видачу. От як ви прокоментуєте цю новину? Що це нам судить? Ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що в найближчі дні, сподіваюся, що дні, не тижні, будуть найбільш важкими. І зараз фізично більшість навіть людей не мають, ну, можливості навіть виходити на вулицю. Ви знаєте, що, наприклад, в Києві до понеділка заборонено пересування людей цивільних по місту в цілодобовому режимі. Тому ми не знаємо, чи не існуватиме така потреба продовжити, бо по місту доволі багато диверсійної груп російських рухається. Тому, безперечно, ці люди можуть стати, ну, просто жертвами або заручниками цих терористів. Тому очевидно, що на сьогоднішній момент більшість операцій, більшість дій і більшість дій економіки зупинено. Це потрібно розуміти. Тому я би виходив, знову ж таки, про економіку українську. Нам доведеться говорити після того, як все завершиться. Впевнений, що той розмір допомоги, який отримує Україна, а він буде, повірте, безпрецедентний, він дозволить Україні не тільки вистояти, а й почати активно відновлювати свою економіку. А питання зараз в першу чергу, щоб наші збройні сили, наші патріоти, ті добровільці, які формують територіальні загони вони захисту, вони забезпечили захист України від агресора. Впевнений, що Росія вже не має жодних шансів захопити жодне велике місто, і очевидно, що їм доведеться ухвалити рішення або про призупинення дій і взагалі повне відведення їх за межі України, або, на жаль, використовувати ядерну зброю. Я, на жаль, цього не виключаю, але про економіку доведеться говорити вже після того, як ми зможемо розпочати жити в більш спокійному світі, тобто коли буде припинення воєнний стан. На жаль, це трапиться, ну, скажімо, за декілька тижнів. Я принаймні на це дуже сподіваюся. Дуже дякуємо. Дякуємо, пане Борисе. З нами на зв'язку був економіст Борис Кушнірук, з яким ми поговорили про вплив актуальної ситуації на економіку нашої країни. І тут ми повністю впевнені, що більше про економіку потрібно буде казати, коли закінчиться війна. Тому що зараз це змінюється, ну, кожну годину. Тому ми слідкуємо разом з вами за всім, що відбувається.